Загляньте в очі вашим матерям. Вони глибокі, мов джерельця, то усміхаються пісням, несуть тепло, що йде від серця. Вони темніють, ніби ніч, іскряться радістю охоче, але не в тому, діти, річ, якого кольору в них очі, а річ у тому, щоб з очей в них не лились пекучі сльози, щоб не було сумних ночей, а душу не пекли морози, і щоб у ваших матерів не посивіли рано скроні, а в душах сад вишневий цвів, тож простягніть до них долоні. Це необхідніше для вас, щоб ваші душі не черствіли. Ідіть до мами в добрий час, щоб очі їх вам серце гріли.